Привіт, Україно! Сьогодні ввечері ми нарешті забрали свою посилку з нової пошти з нашим новим придбанням деякого інструменту, про який в цьому відео і піде мова. Деякі інструменти ми навіть перевіримо і протестуємо поверхнево від нашої цікавості. Якби. Що давно хотілося, але все якось руки не доходили. Ось така маска. Ми вже попередньо розібрали коробки, там вона, звісно, не вкомплектована, ще нема кріплення. Кріплення все є, я це опускаю, оці всі подробиці нижче, тому що навіщо витрачати ефірний час. Нагадує маску Слеєра з нового Дума Етернала. Така, теж хороша. Це маска Хамелеон. Хамелеон сварочна. Є купа налаштувань, про це ми вже поговоримо, я думаю, в другій частині відео. Цінова політика середня. Можна сюди, в принципі, кинути. Це все брендована продукція бренду Інтерту. Саме головне, ну, одне з головних, скажімо так, те, що Юрко давно хотів. Ну, і взагалі, якби в наш час, дякуючи Китаю, дуже багато цікавих речей є на ринку, але не завжди на це вистачає коштів. Але прагнути цього потрібно. Ми, власне, цього і прагнемо. Це у нас пневмогайковертвін, да? Вважається ж так. Характеристики до 570 ньютонометрів крутного моменту, там різні регулювання і все інше. Розмір під квадрат головку, ну наші оці звичайні головки, розмір я не пам'ятаю, як він там... Одна друга, да? Ну, нехай буде так. Завтра зранку все покажемо, все розкажемо, протестуємо цю штучку. Якраз КМС-6 готова до тестування даного агрегату. Важкенький. Цінова політика, в принципі, всього інструменту середня, ну, приблизно. Так, два комплекти аналогічних ключиків ми взяли. Один у нас піде в Ловола, а другий піде, ну, так, буде в господарстві у нас. Це у нас від 6 до 22 мм, рожкові ключі, з іншої сторони накидний ключик. Така, на дотик, в принципі, приємні, скажімо так, немає там гострих кутів, нічого такого, якби, до чого б можна було пристібатися, скажімо так. У нас два набори, ось один і аналогічні два набори ми придбали. Так, далі. Чого саме Інтерту? Тому що у нас є вже досвід володіння даним інструментом. Я думаю, і у вас він є. Не ми останні, хто придбали і раніше подібний інструмент, але не звертали на увагу на бренд. Що і доведу зараз. Ось мається у нас отакий старий комплектик головок, воротків. Тут ще у нас все в оригіналі. Ну, правда, трошки... Життя побачили, там може якісь головки, де там трошки не тримаються, як бачите. Але це все діло заводське, все класне, все, якби рвали болти, чимало болтів ми рвали, це ми брали. А коли, як Славутича ж, по-моєму, купили, да? Так, як тільки Славутича, ми для Славутича розбирали. Для ремонту, виходить, ми ж обрали. Для... Ну, це ж, маленького набору було мало, це і взяли. Ну, тобто, ми Інтертулом задоволені, тому обрали і в даний момент даний бренд. Ще цікаво, ну, що він дешевше, ми дивилися аналогічний набор. Ну, ми брали його на космосі, так? Ні, не на космосі, на Слов'янському ми брали, в Запоріжжі, на базарі. І аналогічний комплект зараз на сайті Intertool.ua коштує, по-моєму, 250 чи 300 гривень дешевше, от, ніж на базарі, як ми брали. Тому, якби, тим паче мінусів я не бачу, щоб не замовляти саме на Intertool.ua. Звісно, ми не могли не оновити подібний комплект і взяли ось таке чудо. Тут же кейсик, мені подобається, такий хороший пластик, жорсткий, застіжки залізні, завіси теж залізні, бо от, ну, цей кейс, що я тільки що показував, трошки такий, скоро йому буде погано, коротше, кажучи, треба буде його лікувати. Взяли ми ось такий набір на сайті, теж замовили, він недорого, в принципі, коштує, він трошки менший по чисельності
комплектуючих, ну, головок в частності, але теж з достатньо прикольними воротками, головками і всім іншим. Ну, якщо люди спросять, ну, для чого вам ще один набор? Ну, тому що у нас, як ми починаємо щось ремонтувати, да? У нас хтось забирає, а хтось потім ключами. Жде. Ні, да. Или ключами, или жде стоїть. Или жде, поки... там, или починає старі там оці воротки здорові, крутий, без тріщотки, без нічого. Це вирішили ще один взяти, щоб уже всім хватало, на всіх. Ну так, да. А пневмачом ти будеш крутити? Так. Я знаю, поняв. Ну, ще в чому особливість, тут от мені подобається, от вороток, тут тріщоточка ця, виходить він з кутом. Ось ми брали цей ось рівний, а тут з викрутасиком. Ну, тобто тут от буде зручніше рукою крутити, не будеш впиратися. Ну, це один із плюсів. Ну, і плюс те, що слина потекла, як побачив ціну. Так що не зміг втриматися, в принципі. Так що, ну, тут чимало є, ось схема теж, розмальовка, що де знаходиться. Ну, нормальний набір, якби цікавенький, простенький. Трошки менший, ніж той, що у нас старий, але... Теж достойний, я вважаю, тому що ми б недостойне не брали, по суті. Так, зачиняємо це все діло. І тепер саме цікаве, що, ну, що взагалі, ну, прям дуже давно хотілося, просто дуже давно, ну, ціна, я ж кажу, ціна, вроді би, раз, хочеться, а потім, ай, ладно, просверлим якось так. Пропечем сваркою отвір, там потім шайбочку наварим, приварим. Ну, зібралися з думками, з надією, з настроєм. І взяли ось таку штучку. Хоч би її підняти однією рукою, та не... От так. Так. Воно хоч влазить в кадр він хоч там? Якраз. Так, ну сверло це ми вже ставили, просто примірялися, він взагалі йде розібраний, ясна справа, так, мабуть, буде краще. Він йде розібраний, цей станочок, багато налаштувань, багато швидкостей, достатньо витривалий, там характеристики достатньо цікаві у нього. Що ти хотів сказати? Ну, хочу, ти опустив хоч разочок. А, отак ще? Ну. Ні, так ми ж завтра, якщо ну, щось покажемо. Ну, ход, по-моєму, 50, ну... 50 міліметрів. 50 мм хід стрілицею так званої, ну валу цього свирильного. Площадка оця ж регулюється, наскільки я розумію, ось вона, ну ще тугенька, да? Ну, я сам не підніму її, ну вона ж по штоку по цьому ходить вверх-вниз. Регулювання там, тут ремені, передаточні числа знаходяться. Ну, коротше кажучи, ми завтра більш детально це покажемо, може щось і попробуємо просвердлити. Цим станочком. Це за нього ж мова і пішла, як розумієте, коли я сказав, що там сверлим, там дрелю, криво, сікась, накась, сверла пищать, всі пищать, а потім ми запускаємо сварочний і вперед із піснею. Пропікаємо отвори, якого, я скажу так, якого б діаметру вони не були потрібні. Хоч 6 мм, хоч 10, ай, давай, електротроєчка нас врятує. Так що якось так. Ось так, ми обновилися, зараз через паузу і через одну ніч, вже на наступний день, це для нас, а для вас буде трошки швидше, ми протестуємо свирильний станочок, ми протестуємо гайковерт оцей пневматичний, ну, може там попробуємо головкою щось рвануче, ну, подивимося, коротше кажучи. Ну, ми-то впевнені в якості, але для вас продемонструємо це все діло більш детальніше. Ну, саме цікавіше, я думаю, в принципі, буде гайковерт, да? Ну, і свирільний. Ну, в принципі, хаміліон буде працювати, куди він дінеться. Ми ж перевіряли його, там тестували, якби ну, натискали тут кнопка тесту, він регулюється, все класно, великий діапазон регулювань, затемнення скла, швидкості реакції і все іншого. Хоча стоїть, в принципі, не дуже і багато, якби, як на наш погляд, як на цей, як на цю продукцію, скажімо так. Все, по суті. Зустрічаємося на тестуванні даних обновок. Те відчуття, коли повний захист, да, Юра? Ну. А ну, давай маску показуй. Так, поставили ми, зніми її зі свого чердака. Та не мені, давай, держи в руках. Поставили ми кріплення попереднього. Все нормально, якби тут ось
Розглядати не будемо, але купа регулювань є до інструкції. Якщо подивитися, все буде зрозуміло, що є купа регулювань для голови, для форми черепа, там повідаленості до скла. Ну, коротше, регулювань вона має дуже багато. Ось таке дзеркальце, це захисне, я так розумію, щоб іскрами не... Не це. Ну, то ясна справа, воно ж повинно мінятися. Ну, я думаю, служить буде нам довго, якщо обережненько з нею поводитися. Ну, давай, відкладай її. Воно я поклав в місце. Тепер по сварильному станку. Що тут? Тут декілька режимів роботи, декілька режимів обертів. Міняються вони шляхом перестановки ременної передачі. Це у нас що, середні? Середні обороти. А які середні, можеш мені сказати? Не можеш, так? Да? А, можу. Які там? 1430. Ну, це приблизно по книжці, як написано. Ось такий він зібраний у нас, якби, агрегатом виглядає. Такий достатньо важкенький. Ну, звісно, ну, на стіл, хоча не треба, да? Нікуди він не таке, він важкий, якщо на стіл там в гаражі чи де там поставить, та, то буде все нормально, я вважаю. Ну, давай, пробний. Пробний отвір зробимо. Що? Ну, профіль 20-ка. Та ну хоч щось одне. Давай з той сторони зайди. А чо так швидко? А ну ще раз, щось дуже швидко. Чи це сверло хороше? Диви, як хорошо. Ой, цяцька, да? А, ну, ні, ну просверлила. Це на 6? Да. Виключай. Юрко примотав тут ключа цього, щоб не втратити його. Це вже своя, так би мовити, модернізація. Так, що у нас далі? Далі у нас, дивіться, на що хочу звернути увагу. Обов'язково до... інструменту, який купуєте, обов'язково зазирайте в інструкцію. Тому що до даного гайковерта пневматичного в інструкції написано, що треба розконсервувати. Ну, як і що ми розповідати не будемо, немає нічого складного, але обов'язково дивіться в інструкцію, щоб правильно запустити той чи інший інструмент в роботу. Зараз ми, що ми будемо відкручувати? Нажатки щось попробуєш? Все? Ну, давай, включаємо. Зараз трішки почекаємо, поки тиск створиться. А ну, по звуку дай мені, ну, як він на холосту. Ну, такий не дуже, да, в принципі, тихенько. Та ну, який-небудь, любий болт. Любий болт, попро, щас, підожди. Давай. Давай ще один. А це скільки там стоїть? Ну, п'ятерка це. А тиск який був там? Ну, там, ну, щось. Ну, робочий 6,3, ну, там щось таке. Ну, нас не давай ще, давай тут. Давай тут. Це легше. В маслі. В маслі легший був, да? Угу. Все, хватить, бо ми жадко розберемося. Давай, зажму. Болт назад? Угу. Ну, давай. Підожди, ну. Зараз. Болтається, ну. Не можеш. Це треба придержати, не? Ну, хорош. А розлізся гровір, бач? Там, дивись. Маленький. Ні, ну... Ні, а, чи що шайбу? То шайбу вдавило. А, туда. Шайбу вдавило. Ну, нормально, якби. Ну, більш детальніше, я думаю, як будемо працювати, вже як жатку будемо розбирати, покажемо. В принципі, давай, ми можемо ще тестануть цей, головку. Знову набору. Ну, теж на 17 взяти і щось відкрутити. Що так, я-то не думаю. У нас, в принципі, за всю історію головки так і не лопались, тим паче інтертуловські. Ні, далі, ми ж тут... А, закручуйте. Тиск маленький, так? Ну, за мед. Ні, ну, все одно зажало, класна штучка. Та ніхто ти нічого не зробиш, це... Болтам? Ні. А, не головки. Ні, ну цим маленьким, так, скоріше болт відпаде, так? Візьми цей, одноборчик ще... Ключів рожкових, просто приміряємо, як вони, плотненько чи ні. Ну, навіть на 17 оці. Любий візьми. Можна взяти нашу, то й роздовбаний. Ключ? Ага. Рожковий то? Ну, так. Да. Та, ну, то ж старенький, він уже ж життя побачив. А
Бачить його? Щас, давай покажу. Ти приміряйся, воно ж буде видно. Губка, яка в нього розтягнута. Ну, на 17,5 він виходить. А на ну цей? О, плотненько, а накидний? Нормально. То нормально. А ну, отой попробуй. Та підтягується. Ні, ну, трошки щось підтягується, ну то вже ж таке, да? Ні, ну давлення до 6,3, а то 8,4, в общем, максимально ж можна більше. Ні, ну робоча шестерка ж, по-моєму. 6,3. Так, що у нас тут? В принципі, да. В принципі, на цьому і все, попередній огляд зробили. Далі вже, як будемо працювати, а ну. Ну так, красивенький, да? А далі вже як будемо працювати в наступних відосах, ну жабку там будемо робити, чи ще що там, чи сверлить щось. Ну, коротше кажучи, обов'язково будемо показувати дані інструменти дану обнову в наступних відосах, щоб контролювати, як вони, з чим вони справляються, з чим ні. Тепер інша проблема у нас, треба сверла качественні, да, хороші. Ну, в Інтертул теж є, в принципі, подумаємо, може. Пізніше якось прикупимо собі і комплект, може, сверл хороших якихось попробувати. І викруток. Бо ви з викрутками у нас проблеми, дефіцит. І, до речі, і взагалі у нас в планах оновити компресор. Теж Інтертул, будь ласка, покажи його. Переверни. Чи розкрути. Ну, ми його ще й купляли не новий. Да, он. Да. Ну, тут... Ну, то Інтертул. Да, ну, так, так. Ну, залишилось напис трошки не весь, але... Тул! Єсть. То до чого? А коли? Скільки год назад? Не? Я на базарі ще тоді торгував. Год 10, наверное, йому. Так він уже був БУшний, ну, щось дачники, ну, там трошки там поробили. Забор, там все щось покрасили. І він у нас пілюлей получив на Славутичі, на продувки, на фарбувай, на Ниві, да, теж продували. Ну, Ниву трошки менше продували. Ну, тобто, ну, поршневу міняли, звісно, підкидали 2 роки назад, не, да? Десь там, да. 2 роки назад поршневу підкинули. Ну, він качає, ну, качає шестерочку, да? Ну, більше. Нормально став, так. Ну, ми тут автоматику нову поставили, ну, а двигун все рідно стоїть. Ну, отож, теж нормально. Ну, ми хочеться десь таке, може, двох-трьохциліндрове, може, таке, щоб потужніше було. Він же ж, якщо менше буде працювати, то й довше буде працювати. Ну, не на ізнос, а... Ну, то таке, то в майбутньому. На цьому відео завершуємо. Всі корисні посилання на Intertool.ua я залишу в описі. Ну, це буде або тільки на магазин, або може на всі те, що ми придбали, якому буде цікаво, можливо, хтось саме таке захотів. Дякую за увагу. До побачення.